У ці важкі для нашої країни часи кожен із нас воює на своєму фронті. Наш фронт – допомогти всім, хто загубив у цій страшній війні своїх рідних, своїх дітей, батьків, братів, сестер, усім, хто хоче знайти одне одного. Саме тому ми тут. Ми шукаємо, бо хочемо наших знайти. Усіх до одного. «Шукаю тебе» у вівторок та четвер о 19:00 на НТН.